Тим часом китайська супутникова компанія SpaceCity надавала аерофотознімки російській приватній військовій компанії Вагнера. Про це під час слухань у Конгресі США заявив Деніел Кріттенбрінк, помічник держсекретаря Сполучених Штатів у справах Східної Азії та Тихого океану. Компанія SpaceCity, що базується в Пекіні і має міжнародну штаб-квартиру в Люксембурзі, є космічною компанією, яка спеціалізується на малих супутниках і є супутникових послугах. Раніше цього місяця SpaceCity було занесено до чорного списку торгових компаній Сполучених Штатів. Компанія SpaceCity раніше заявляла, що дотримується міжнародних санкцій проти Росії і не підтримує жодних зв'язків із цією країною після введення даних обмежень.